Я зараз знаходжуся в дикому лісі, і ось бачите, я такі знайшла дуже незрозумілі квіточки. Я навіть не знаю, отруйні, не отруйні. Вони, бачите, такі, наче як ковшинчики загнуті, дуже цікаві. Зараз от тут їх багацько так на кущику, то випадково так натрапила на них, вирішила зняти. Показати вам. Дуже такі дивні вони. Це іспанський ліс. Бачите, які? Колір такий темно-темно-фіолетовий. І він наче такий в'ющийся. Цікаві квіти.